На Миколаївщині під ударом російських військових перебувала акваторія Очаківської громади та саме місто Очаків. У Миколаєві 20 військовослужбовців відзначили медалями за оборону Миколаєва. 9 з них нагородили посмертно. На Миколаївщині тривають ремонтні роботи електромереж. Подробиці у випуску. В ніч проти 20 жовтня о 14:00 на 1 армія Російської Федерації завдала артилерійських ударів по акваторії Очаківської громади. Люди не травмувалися. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація на офіційній сторінці в Телеграм. 19 жовтня о 10:50 російські військові з артилерії обстріляли місто Очаків та акваторію Очаківської громади. Загиблих та поранених немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. 20 військовослужбовців відзначили медалями за оборону Миколаєва, 9 з них – посмертно. Про це 20 жовтня розповів миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. На захід прийшли батьки військовослужбовця Владислава Лютова, який загинув внаслідок ракетного удару по будівлі Миколаївської обласної ради 29 березня 2022 року. Це рішення було прийнято ще в 2014 році, коли він пішов в Азов. Ми гордимося нашим сином. Мы счастливы, что его мировоззрение является мировоззрением всего нашего народа. Мати Козлова Олена Андріївна та батько Лютов Ігор Олексійович. Служим народу України. Я його видел буквально за день до этих событий. Должен был смениться в 9 или сдать смену, а задержался и... Український народ. Тримали оборону 6, 7, 8 березня. Це було перших 3 дні бою. Знищили ми багато техніки, знищили особовий склад. Звичайно, приємно, що не забувають, що відзначають. Українському народу. Ми плануємо і надалі вручати такі нагороди. Нагадаю, що вони подаються за участю коменданта і командирів підрозділів, які особисто знають тих людей, які стояли на захисті міста Миколаєва. А також другого ступеню нагороджуються ті люди, які не були військовими, але брали активну участь у оборонних заходах на початку війни. Від початку літа поточного року проблеми зі світлом були у будинку Андрія, жителя одного із сіл Шевченківської громади. Взагалі, із світлом по нашій вулиці все літо було підвищена напруга. І дуже багато людей поплатилися своїми приборами. І я мусив, я заздалегідь придбав стабілізатор і був вимушений користуватися стабілізатором майже все літо. По вулиці, на якій живе Микола, 19 жовтня працівники Миколаївобленерго замінили близько 90 метрів електромереж. Чоловік говорить, готується до блекаутів, купив генератор та свічки. Заміна проводу. Хочуть поставити ізоляційні провода, не оголені. А як раніше у вас було зі світлом? Ну, перебої були, да. Трансформатор, що у нас такий, ну, один на багато вулиць. Ну, не тянув, мало було напруги. В осінньо-зимовий період підприємство «Миколаївобленерго» в усіх населених пунктах Миколаївщини проводять ремонтні роботи, розповідає Вадим Данилків, виконуючий обов'язки генерального директора «Миколаївобленерго». В першу чергу ми, звичайно, покращуємо нашу якість електропостачання, і це пов'язано, перше, деякі замінюємо провода,
де це необхідно. Бо під час фактично ліквідації наслідків бойових дій на багатьох проводах ми можемо побачити по 5, по 6 пруток на кожному прольоті. І, звичайно, ці провода ми маємо поміняти, бо вітер, посилюється вітер, погода стає інакшою. І зрозуміло, що це впливає на надійність електропостачання. І найбільшу шкоду для нас наносить вітер і ожили. І тому ми вимушені якраз зробити, покращити якість за допомогою заміни. Заміни проводів, заміни опор, які були пошкоджені під час бойових дій. Ці роботи ми робимо. Але крім того, ми готуємося до того, що наш ворог не зупиниться. Він в подальшому буде знищувати нашу інфраструктуру і буде продовжувати обстріли. Тут ми робимо фізичний захист наших мереж. Це підготовка до запобігання блекаутів. Кожну оселю в населених пунктах підключають окремо за заявою мешканців, говорить Вадим Данилків. Відключення світла залежатиме від безпекової ситуації. На сьогоднішній день енергосистема працює, і от поширена інформація, що там нас очікує колапс, в нас не вистачає чогось. Дуже багато, що це справді розганяється інформація, яка є фактичною дезінформацією. Енергосистема надійна, енергосистемі достатньо ресурсів, і, звичайно, це залежить від дій нашого ворога. Станом на 20 жовтня працівники «Миколаївобленерго» продовжують підготовку до холодів та ремонтні роботи у населених пунктах області, повідомив Вадим Данилків. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. У Миколаєві світлофори на перехрестях із великим трафіком планують обладнати джерелами безперебійного живлення. У випадку блекаутів вони працюватимуть в автономному режимі протягом 12 годин. Про це йдеться у повідомленні на офіційному сайті Миколаївської міської ради. Джерелами безперебійного живлення обладнають 7 світлофорів. Як зазначили в міській раді, це пілотний проєкт, за яким змонтують ще сонячні панелі, аби збільшити час автономної роботи на 30%. Таким чином, загальний час роботи від джерел безперебійного живлення складатиме до 16 годин. Обладнання планують встановити до кінця 2023 року за гроші з міського бюджету. Наталія привела доньку на заняття з програмування. Говорить, дівчинці тут подобається. Мені так здається, що це потрібно буде далі в житті. Їм по 11-12 років. У них є інформатика, але вони займаються зараз усі онлайн, бо школи зачинені. А тут офлайн заняття, і це майбутнє програмування, це майбутнє. Каже, заняття дитина відвідує безкоштовно завдяки організації Operation Aid. На курси з робототехніки за цією ж програмою прийшов і Андрій. Я вже займався 3 заняття, і на вихідних в мене буде 4. Ось приклад робота, якого ми робили на одному з занять. Переселенка з Херсона Наталія дізналась про можливість безкоштовно записати дітей на платні секції соцмереж. Поки жінка спілкується з менеджеркою проєкту, її доньки граються в дитячому куточку. У мене 2 дівчинки, 6 і 9 років, дуже зацікавили на станції, тому вирішили приїхати зареєструватися. Цю волонтерську місію організація розпочала 1 жовтня 2023-го. На заняття зареєструвалися понад 70 дітей, каже менеджерка Марина. Наш благодійний проєкт створений для дітей військовослужбовців, для сімей, яких постраждали будинки внаслідок воєнних дій, для дітей з багатодітних сімей, для дітей сирот, для дітей ВПО, для дітей, яких виховує одинока мати або батько. Секції розраховані на дітей віком від 4 до 16 років. Батьки звертаються до нас в офіс зі свідоцтвом про народження дитини та документом, що підтверджує приналежність дитини до певної льготної категорії. Тут в офісі ми заповнюємо анкету та заяву на отримання абонементу на навчання або тренування у спортивних секціях на місяць з правом продовження. Зараз ми співпрацюємо, от іменно зараз, з 5 різних центрів. І це один центр по IT і комп'ютери, а другі 4 – це по спорту. Когда мы думаем, мы получим грант со шведского правительства, и с января мы начинаем сотрудничать с еще больше центрами, и тоже мы делаем свой центр здесь, в Николаеве, где мы, например, будем обучать там английский язык. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.
Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.